7 кілометрів нової дороги в об'їзд Дніпра зводять на Дніпропетровщині. Роботи на шляху вже перетнули екватор. Основні сили зараз кинуті на будівництво дворівневої розв'язки, кажуть у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. Конструкція дозволить розділити потоки машин. Зараз ми стоїмо на дорозі М04. Вона буде перетинати дорогу на аеропорт на другому рівні. Це будується заради безпеки. Тобто це дорога першої категорії. Очікуваний рух тут буде складати приблизно 9,5 тисяч автівок на добу. Будівництво шляхопроводу на завершальній стадії, каже представник підрядної організації Олександр Бондаренко. На черзі – улаштування асфальту. Виконані роботи по амоналічуванню монолітної плити прогонової будови, виконана гідроізоляція її, і зараз ведуться роботи по підготовці до влаштування тут вирівнюючого шару з асфальтобетону. Кипить робота і поблизу Південного мосту. Там замінили комунікації. Зараз підрядники роблять основу із земляного полотна та облаштовують дорожній одяг. Використовують пісок, щебінь, цемент. Після укладуть 3 шари асфальтобетону. Люди будівництво об'їзної підтримують. Об'їзна дорога Дніпру потрібна, тому що Дніпро загружен транзитним транспортом, тому це... Здорово. Если он будет обеспечивать объезд грузового транспорта, конечно, это всегда важно. Вот для легковых, я думаю, тоже будет удобно. Так что, я думаю, нужное дело. Об'їзну планують добудувати до кінця 2021-го. На Дніпропетровщині будують 2 нові траси. Одну в напрямку Києва, іншу в обхід міста Дніпро. Їх зводять з нуля. Це робиться в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Об'їзна з'єднає Запорізьку трасу М08 з Південним мостом. Вона розвантажить місто від транзитного транспорту.